19 година. Новини в ефірі Суспільного. В студії Олександра Новосел. Жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. Далі про таке. Справа Віктора Сиси. Чи відсторонять директора Гутянського лісництва від посади? Напад на оператора Вадима Макарюка. Чому відтермінували розгляд справи? Кредити для атовців та переселенців. Хто та на яких умовах встиг придбати квартиру? Чоловік загинув внаслідок стрілянини на вулиці Танкопія. Це район Нових Домів. Постріли пролунали близько 6 вечора у дворі 16-поверхівки. Ось кадри з місця події. Тіло загиблого на паркуванні між двох машин. На місці експерти, слідчі та слідчі. Як розповів директор центру меддопомоги Віктор Забашта, кулі влучили у живіт. Чоловік помер до приїзду швидкої. Загиблому було 48 років. Чи відсторонювати Віктора Сису, директора Гутянського лісництва, від посади, суд вирішить завтра. У засіданні оголошена перерва до 9 ранку. Відсторонити посадовця вимагає прокуратура. Сису підозрюють у службовій недбалості, яка спричинила державі збитків більш як на 4 мільйони гривень. Йдеться про незаконну вирубку дерев. Сам Сиса підозри не визнає. Підозру я не визнаю. Я з октября місяця взагалі не працюю. З октября місяця є... Все документи, що я не працюю, дискусії, я не з'являюся. Я був на больничці. Перед початком засідання у коридорі Московського райсуду сталася штовханина. Ось кадри сутички, їх зафільмували наші кореспонденти. Конфлікт виник між двома групами чоловіків. З одного боку люди на чолі з представником руху «Потон» Павлом Оніщенком, з іншого – підтримка Віктора Сиси. Це друга підозра посадовцю. Перший його затримали в жовтні під час спроби передати старшому детективу НАБУ хабару 100 тисяч доларів. Про це повідомляв директор Харківського територіального управління Національного антикорупційного бюро Юрій Кравченко. Гроші під час затримання знайшли на сидінні автомобіля. Сису взяли під варту. Пізніше він вийшов під заставу у майже 5 мільйонів гривень. Ці підозри Сиса також відкидає. Справу про напад на оператора Вадима Макарюка почнуть слухати 10 лютого. Сьогоднішнє засідання перенесли. Не прийшов один із підозрюваних та його адвокат. Чому? Дивіться у сюжеті. Мені погрожували. Підійшли і сказали не знімати. Коли підійшли вдруге, отримав по обличчю. Підготовче засідання у справі про напад на телеоператора Вадима Макарюка. У залі троє підозрюваних, ще одного немає. За версією органу досудового розслідування та публічного державного обвинувачення, вони діяли в групі. Це який мотив був у них усіх? Хуліганський мотив та перешкоджати безпосередньо збору інформації журналістам та перешкоджання журналістській діяльності. Для того, щоб їхні злочинні дії щодо блокування або інших протиправних дій були скриті та не були освіщені у засобах масової інформації. Не прийшов підозрюваний Сергій Козлюк. Немає захисника чоловіків. Суддя зачитує їхнє клопотання. Визначається, що Козлюк має з'явитися в судове засідання, оскільки знаходиться на стаціональному лікуванні КНП «Міська клінічна лікарня 31». Надана відповідна довідка. Зазначається, що захисник, адвокат Самойлов, 16 січня приймає участь в судовому засіданні в Дзержинському районному суді місті Харкові. Посадка. Друга прокурора. Сторона винувачення вважає, що така поведінка свідчить про те, що намір ухиляння від кримінальної відповідальності безпосередньо самих обвинувачених. Проти відтермінування заперечень немає. Суддя звертається до підозрюваних. У вас захисник Самойлов вже повторно з'являється в судове засідання. Він повідомляє про те, що він зайнятий в інших справах. Тобто він надає перевагу іншим своїм клієнтам перед вами. Будь ласка, я прошу, щоб ви визначились з поведінкою вашого захисника. Хай він вирішує, хто для нього важливіший. Самі підозрювання з журналістами не спілкуються. Дівчинка, давайте. Без коментарів, дівчино, незручно, дякую.
Сьогодні нам поданий цивільний позов до суду більш ніж на 600 тисяч гривень. З всіх обвинувачених у нас є сума, яку ми хочемо в якості компенсації отримати, але, звісно, шкоду, яка нанесена здоров'ю, жодними фінансами, жодним юридичним покаранням ми вже не повернемо. Потрібно лікування, а для лікування, звісно, потрібно фінансування. Наступне засідання призначили на 10 лютого. Софія Цвіткова та Юрій Лаверненко. Новини на Суспільному. Харків. Нагадаємо, напад на Вадима Макарюка стався у червні минулого року під час сутичок на ринку Барабашово. Бійка виникла між представниками адміністрації торговельного центру, підприємцями та учасниками національного корпусу. Всього травм зазнали семеро людей, серед них і оператор харківської програми «Вісті». Після бійки слідчі відкрили 7 кримінальних проваджень за фактом групового порушення громадського порядку, блокування транспорту, нападу на журналіста та нанесення легких тілесних ушкоджень. У справі про побиття оператора четверо підозрюваних і весь цей час вони перебували під домашнім арештом. Сам Вадим Макарюк нині продовжує реабілітацію. Внаслідок побиття він отримав травму голови, стався крововилив і частину тіла паралізувало. То як телеоператор почувається зараз, Софія Цвіткова розповість. Знімати, виходить, питаюсь. Намагаюся знімати, але поки виходить не дуже. Не дуже. З відеокамерою Вадим Макарюк по кілька годин на день. Так, він відновлює навички зйомки. Це, що вокруг мене, в принципі, то і знімаю. Все, що навколо мене, знімаю. Знаєте, буває так, я дивлюсь кудись, бачу кадр, але передати його я не можу. Коли в мене камера просто висить, ось. Більше як півроку тому під час зйомки заворушень телеоператора побили. Він отримав травму голови, переніс інсульт і був частково паралізований. Більше місяця в лікарні, потім санаторій, робота з реабілітологом. Каже, досі частково не працює права частина тіла. В мене вона, в принципі, не рухалась, але коли він підходив і рухав, я просто кричав, тому що це було дуже боляче. Повністю не відновлюсь. Повністю не відновлюсь, звичайно, але відсотків на 90 хотілося б. В іншій кімнаті ще одна камера та 3-кілограмова гантеля. Гантелі – це була моя ініціатива на лічебній фізкультурі. Гантеля – це була моя ініціатива. На ЛФК я прийшов до кабінету, лікар сказала робити те, те і те. А про гантелі сказала, що ще зарано. А я кажу, як зарано? За тиждень я вже зміг. І вона сказала, все, я мовчу. Сказала, що я мовчу. Вадим каже, після нападу отримав інвалідність другої групи. Зараз приймає ліки від тиску. У голові лишився 5-сантиметровий набряк. Ось ця гематома. В кінці февраля, в марті піду робити ще... У лютому-березні піду на повторне МРТ, і тоді лікарі вирішуватимуть, оперувати, або ж вона капсулюється і закриється. Капсулюється і закриється. Ходімо гуляти. Він ревнивий дуже. Якщо при ньому гладити кота, взагалі буде. Арчі, йди до мене. Вадим каже, до роботи поки не повернувся. Не складно, абсолютно, тому що досвід не програєш, і він нікуди не дінеться. Я зараз набагато краще спілкуюся. Якщо я заходжу до магазину чи ще щось, по мені не скажеш, що я інвалід, що я пережив таке. Вадим каже, до роботи поки не повернувся. Я хочу повернутися до того, чим я займався. Софія Цвіткова, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків. Військовий з Харківщини загинув на передовій. Старший солдат Олексій Кучкін був вбитий кулею снайпера неподалік селища Каштанове, що на Донеччині. Сталося це вчора, 15 січня, розповів Суспільному речник Міноборони Віталій Саранцев. За його словами, Кучкін чергував на опорному пункті, коли снайпер терористів відкрив вогонь по військовим. Куля влучила армійцю у голову, його доправили до лікарні, врятувати чоловіка не вдалося.
Олексієві було 24 роки. Три з них він служив у Збройних силах України. Місяць тому боєць одружився, в нього залишився син. П'ять днів, щоб знайти та купити квартиру. Так, за такою швидкістю обирали житло учасникам програми пільгового кредитування для переселенців та учасників бойових дій. Посадовці пояснюють, майже 16 мільйонів гривень Харківщина отримала з держбюджету наприкінці грудня. Якби їх не витратили до кінця року, гроші повернулися б до Києва. Як облаштовуються новосельці та чи є шанси у ще майже 900 претендентів на кредит, дізнавалися наші кореспонденти. Вітаю! Оксана Бородачова з 2014-го орендувала житло, а це її власне. Ось квартира, яку ми купили завдяки іпотеці для переселенців під 3%. У цій салтівській квартирі Оксана житиме з чоловіком, донькою і свекрухою. Родина приїхала з Луганська. Там залишили квартиру на 3 кімнати. У цій – 2. Дуже тепло. Як мені здається, навіть трохи занадто. У нас в Луганську теж була дуже тепла квартира, тому щойно ми зайшли сюди, ми сказали – о, це як там, у нас в Луганську. Оксана каже, про пільгові кредити для переселенців та ветеранів дізналася з соцмереж. Заяву надсилала електронною поштою. Встигне той, хто перший. Заповнили дуже уважно документи, перевірили анкети і з вечора написала листа, зберегла як чернетку, тобто треба було просто відправити. 2, максимум 3 секунди після 9-ї у призначений день я тремтячими руками тисну на клавішу «Ентер» і відправляю. Мені залишається лише чекати. За 3 дні Бородачова дізналася, що потрапили у список претендентів. На пошуки житла було 5 днів. Спальня. За цей час вони передивилися кілька сотень пропозицій і оглянули з десяток квартир. І в день, коли нам потрібно було подавати вже фінальні документи, у нас... І у день, коли нам треба було подавати фінальні документи, у нас у цей день квартири ще не було. У нас до цього зірвалися 3 угоди. І ось 3-я якраз у фінальний день теж зірвалась. Але в нас наполегливий ріелтор запропонував нам іще цю квартиру подивитися. Це була, скажімо, фінальна соломинка. 5 мільйонів було витрачено на кредитування учасників АТО, 5 сімей, і кредитування внутрішньопереміщених 10 мільйонів 830 гривень витрачено на 10 кредитів. В середньому мільйонний кредит. Директор Харківського управління Держмолоджитла Олександр Вензель показує реєстри заявників. У списку ветеранів – 166 прізвищ, переселенців – 735, разом – 901. Усі заяви прийняли і обробили за 3 дні. Знаєте як? Від світанку до заходу. Додому приїжджали о 12-й ночі і так, знаєте, впасти, встати о 5-й ранку або о 6-й і знову поїхати на роботу. Вензель каже, кредити отримали ті, хто першими подали правильно заповнені заяви. Перша кандидатка у списках чи в реєстрі учасників АТО, вона чекала тут відкриття, і тому вона була перша серед учасників АТО. Грудневе кредитування було першим кроком. Зараз уряд розробляє довгострокову програму. На це необхідно півроку, каже директор управління. Зараз не містить бюджет оцих коштів. Но щось трапиться, і за півроку ми будемо знати усі. Оксана Бородачова свій переїзд до нової оселі почала з квітів. Ця троянда приїхала з Луганська відростком, вкорінилася вже тут. Напевно, ось зараз, після Нового року, до нас приходить відчуття, що все, переселенське кочове життя закінчилося. Орендовану квартиру будемо залишати у кінці місяця і перебиратися повністю сюди. Валерія Гицько, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.
9 ведмедів з Харківського зоопарку залягли у сплячку. Спати пішли на місяць пізніше, ніж зазвичай. Зоологи пояснюють це аномально теплою зимою. Зараз у звіринці живуть 6 бурих та 3 гімалайських ведмедя. Готуватися до сплячки звірі почали, як зазвичай, з осені. Їли більше м'яса, накопичували поживні речовини. На здоров'я тварин зайвий місяць без сну не вплинув, розповідає речниця зоопарку Жанна Сивуха. Цього року тепла зима змусила ведмедиків дещо відтермінувати зимовий відпочинок. З давніх часів вважається, що ведмідь залягає у барліг у середині грудня. Навіть існує свято – День ведмедя, яке відзначається 13 грудня і присвячене саме початку зимового сну. Для утеплення своїх барлогів клишоногі використовують солому. Вона довше служить порівняно з сіном. На один барліг йде до 8 тюків соломи, її ведмеді укладають у вигляді гнізда. Пози для сну різні, залежно від температури. Якщо тепло, то на спині, холодно згортаються клубком мордочку під себе. Зараз, коли ведмеді заснули, співробітники зоопарку стежать, щоб в усіх клишоногих була ємність з водою, бо ведмеді іноді прокидаються і п'ють воду. І, звичайно ж, важливо дотримуватися режиму тиші, адже сон у ведмедиків дуже сторожкий. Стежте за новинами на сайті та сторінках Суспільного у соцмережах. Ефір телеканалу продовжить програма «Тема дня». Про децентралізацію до об'єднання громад та бюджету області на наступний рік говоритимуть із головою обласної ради Сергієм Черновим.